Депутати Сумської міської ради зібралися на позачергову сесію. В порядку денному декілька фінансових питань. Стосуються вони допомоги постраждалим від теракту 3 липня, плюс укриття. Голосування було без зайвих обговорень. Директорка Департаменту соціального захисту населення Тетяна Масік озвучує повний перелік фінансових допомог, яких люди отримають від міста. На сьогодні у нас опрацьовано по квартирам, ми маємо тих, хто проживав на цей період, 32 постраждалих домогосподарства вже на сьогодні є, які отримують цю допомогу на проживання. Допомога в розмірі, коли проживала одна, от однієї до двох осіб, це 3,5 тисяч гривень на місяць. Коли 3 і до 4 осіб – це 5 тисяч в місяць, і більше 5 осіб – це 6,5 тисяч в місяць будуть отримувати. В самому порядку ми прописуємо, що допомога виплачується протягом 6 місяців, але далі рішенням виконавчого комітету допомога подовжується. А порядок виплати цієї допомоги буде затверджено рішенням виконавчого комітету. Також прийнято надання матеріальної допомоги постраждалим. Для визначення матеріальної допомоги будемо враховувати акти обстеження, які проводила комісія, і за результатами беруться такі критерії. Це представники постраждалих домогосподарств, житло яких зруйноване і непридатне для проживання, це 100 тисяч гривень. Житло, яких частково зруйноване і непридатне для проживання – 75 тисяч гривень. І житло зазнало значних пошкоджень – це 50 тисяч гривень. І зазнало пошкоджень – це 25 тисяч гривень. Тобто ми зараз з комісією отримаємо акти обстеження і відповідно до цих актів будемо запрошувати членів домогосподарств, тобто будемо працювати з представниками домогосподарств, які визначать, ну, сім'я, власник і хто там проживав, був зареєстрований, вони визначають уповноважену особу, яка звертається до нас, ми кожному повідомимо пакет документів, які надають, і будемо приймати заяви, забезпечувати оперативно виплати. Також виплати загиблим. В бюджеті передбачено 7 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми будемо виплачувати ті, хто загинув у нас в таких ситуаціях з початку вторгнення, це по 250 тисяч за кожного загиблого. Також будемо запрошувати ті, які родичі є, які загибли з початку вторгнення, можуть уже до нас звертатися, щоб ми виясняли ці дані, тому що у нас їх немає всіх, і допомагали готувати документи. Розконсервувати довелося резервний фонд, аби підтримати постраждалих від теракту і виплатити компенсації родинам загиблих. На кожну людину ми відповідно зараз прийняли рішення, щоб 250 тисяч саме виділити всім, хто загинув. І це стосується не тільки 3 липня, це стосується також і 3 березня минулого року, і 7 березня минулого року. Тобто всі трагічні події, по всій ситуації ми намагаємося людям допомогти. Крім основних виплат, які передбачили постраждалим, виділили кошти і на постраждалі будинки. Що стосується відновлення, то ми виділили кошти, це 15 мільйонів, на ті роботи, які прогнозовано повинні швидко починатися в Ковні, прогнозовано вже після, будуть виконані після відповідної процедури обстеження і висновків. Зараз висновки будуть через 2-3 дні, але щоб не гаяти час, ми сьогодні вже виділили кошти для того, щоб початкові роботи були здійснені, тому що треба в другому під'їзді накрити покрівлю, щоб люди могли повернутися в квартиру. Але там і підлога вигоріла, треба і підлогу також відновлювати. Тому було розділено ці кошти 50 на 50, це 7 мільйонів, 7,5 мільйонів на один будинок і на початкові роботи, вірніше, на другий під'їзд і початкові роботи, на третій під'їзд, це вже, я думаю, прогнозовано те, що попередні висновки є експертів, що це буде розбір даної будівлі, тому що там два поверхи повністю пошкоджені, а другий і третій після висновків, скоріш всього, буде визначити такий, що він не придатний для використання. Тому була виділена кошти, я тут і дякую, що всі підтримали, тому що була дискусія, але потім вона припинилася і 15 мільйонів виділили. Плюс фінансуватимуть нову програму по облаштуванню укриттів. Це облаштування найпростіших об'єктів укриття в під'їздах, в підвальних, верніше, приміщеннях, будинків, багатоповерхових будинків. Є
вимоги до цих будинків, є вимоги до приміщень, є відповідні стандарти, але ми вже отримали повністю стандарти, що має бути в цьому приміщенні для того, щоб люди не тільки могли скористатися приміщеннями, яке в школі поруч, або там в садочку поруч, або розташоване переусховище поруч з будинком за 200 метрів, за 100, за 50, можливо, і далі, або в іншій будівлі, але щоб вони могли скористатися саме об'єктом укриття, найпростішим об'єктом укриття, який є у них в будинку. Вже 407 будинків на сьогоднішній день вичищені повністю підвальні приміщення. Так, у нас їх набагато більше. Але ми сьогодні підготували повністю мапу розташування всіх сховищ, і ми хочемо таким чином зробити, щоб наші всі мешканці мали для себе об'єкт укриття. І те, що ми сьогодні почали, це перші кошти 10 мільйонів ми виділили на перші 100 об'єктів. Ми облаштуємо їх обов'язково туалетом, ми обов'язково водовідведенням, водопостачанням, обов'язково буде перевірена вентиляція, обов'язково буде окремий вхід, обов'язково буде місце для сидіння. І над цим ми вже працюємо не перший день. Також виділили гроші на дороговкази, за якими під час тривоги можна швидко зорієнтуватися і прослідувати у найближче укриття. Що стосується ЦНАПу, дійсно рішення дуже важливе. Ми за це рішення боролися 2 роки, щоб у нас все ж таки акти цивільного стану, народження, смерть, щоб у нас реєструвалися нашим ЦНАПом. І сьогодні вже ми отримали згоду від юстиції, є відповідний, можна сказати, меморандум про співпрацю в цьому напрямку. Вони нам передають цю послугу, і сьогодні ми вже затвердили її на сесії. Це буде швидко і, що немаловажливо, з коштами в міський бюджет.